Юрій Кочевенко, директор міжнародного центру протидії російській пропаганді. З нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас. Доброго дня. Чи цей законопроект той, з яким варто поспішати? Наскільки принципово його ухвалити було би, наприклад, цього року? Власне, цей законопроект, він був швидше заявою певної про наміри і мав, на мою думку, більше інформаційне значення, ніж практичне правове втілення. Оскільки більшість норм цього закону, вони орієнтовані на період після звільнення окупованих територій. Як там буде відновлене мирне життя, який статус матимуть мешканці цих територій, яким чином відбуватиметься амністія людей, що співпрацювали з окупантами, чи відбуватиметься. І ось ці речі були важливі для того, щоб жителі окупованих територій розуміли і знали, що їх чекає. І так само це було важливо для міжнародної спільноти бачити, яким чином Україна збирається відновлювати там мирне життя. Але з точки зору саме правового застосування, ну про реалізацію цього закону можна було б говорити тільки після звільнення. Тому чи так... Пане Юрію? Так, ми зараз спробуємо відновити зв'язок. Зараз не чуємо вас, але насправді важливо, що сьогодні говорила і новопризначена міністерка реінтеграції території Ірина Верещук. Їй, я так розумію, зараз визначати далі, разом з профільними комітетами Верховної Ради, визначати наші стратегії щодо деокупації території, точніше, щодо реінтеграції. Вона про це на цьому сьогодні акцентувала, що деокупація території, тобто фізичне прибирання звідти окупантів, це справа української армії, інших служб, а от реінтеграція, повернення в український простір, гуманітарний простір, це вже питання якраз міністерства. Пане Юрію, вітаю вас ще раз. Так, я на зв'язку. Так, працюю. Так, продовжуйте, будь ласка, якраз саме того, що має цей законопроект зробити, які в ньому суперечливі норми були. Власне, що викликало занепокоєння і Венеційської комісії, і деяких наших партнерів, те, яким чином ми визначали, хто такі колаборанти, хто такі окупанти, які вони матимуть після звільнення правовий статус, наскільки жителі окупованих територій зможуть реалізовувати свої політичні права. Ось в цих моментах були запитання. Я ще раз вважаю, що дуже важливою функцією цього законопроекту, навіть без прийняття його в якості закону, було те, що Україна заявила свої, скажімо так, стратегічні орієнтири щодо деокупації наших східних територій і щодо того, чого чекати людям, які на них проживають. Ось цей інформаційний аспект, він на цьому етапі, він важливіший за, власне, якийсь правозастосовний. Нам важливо, якщо цей законопроект, більше так називаю його, політичний жест зараз, який має більш на інформаційну складову працювати, на нашу риторику, коли ми на міжнародних майданчиках виступаємо, коли ми звертаємось до людей, які живуть на окупованих, тимчасово окупованих територіях України, пояснювати їм дійсно, що на них чекає, тоді нам потрібно закладати саме ті норми, які сприятимуть реінтеграції. Правильно я розумію? А от те, що стосується окупантів, колаборації, воно можливо, працює на якесь залякування, плюс там не має бути норм, які Росія може використати у своїй пропаганді. Тому що там все ж таки медіа російські більш доступні, більш працюють. Тобто, наскільки ми маємо бути обережними в цьому законопроєкті, і що саме там обов'язково необхідне для його мети нині оцієї політично-інформаційної, якщо я правильно вас зрозуміла? Важливо пам'ятати, що в сучасному світі не існує інформаційних вакуумів. І те, що ми говоримо, умовно кажучи, одній аудиторії, наприклад, населення окупованих територій, це чують і люди, що живуть на звільнених територіях, або решта українців, або світ. І так само стосується і інших дій чи заяв України. Все це має бути взаємоузгоджена стратегія деокупації нашої землі. І ми не маємо боятися в цьому, що ми когось злякаємо чи образимо. Якщо ми будемо наполегливі, послідовні, активні в своїй інформаційній, в своїй комунікаційній політиці, то ми зможемо реалізовувати всі необхідні нам завдання. І якщо мешканці окупованих територій йдуть на співпрацю з окупантами,
і тим більше діють проти інтересів України, ну, вони мають знати, в тому числі, що їх чекає. Ми потім не будемо говорити, що ми не попереджували. Щодо стратегії комунікації, якраз цікаво, як ви оцінюєте нині плани і дії Ірини Верещук. До того, коли призначали ще міністрів, в «Українській правді» писали зі своїх джерел, з розмов з представників команди, а також президента депутатської, про те, що Ірину Верещук на цю посаду вирішили призначити, тому що бачить в ній образ саме цієї такої берегині територій. Матері берегині, яка буде говорити з цими територіями, як, ну, спіклування, так, з боку турботи про них. І зараз, в принципі, коли в кулуарах виступала Ірина Верещук, вона, ну, приблизно в цьому ж контексті і наголошувала, що наше завдання, от вона сказала, м'яка сила, щоб люди відчували, що вони потрібні, люди, які живуть на тимчасово окупованих територіях. На вашу думку, наскільки ця стратегія правильна, і чи Ірину Верещук зможуть так сприймати ті люди, які живуть на окупованих територіях? Ну, чесно кажучи, іронію тільки викликає в мене подібна риторика, оскільки бути в ілюзіях, що якийсь політичний образ може суттєво привернути там чи змінити ставлення, чи перекреслити 8 років російської пропаганди, ну, було б, ну, просто вкрай наївно. Пані Верещук взагалі на цю посаду не збиралася, вона хотіла бути міністром оборони. І оці кадрові призначення – це наслідок там досить складних апаратних комбінацій в Офісі Президента. Вирішили зараз розмістити ось так. В тому числі відкладання законопроекту, про який ми зараз говоримо, воно пов'язане з тим, що тепер пані Верещук, певно, має певні якісь свої бачення, які від бачення Резнікова відрізнялись. Ну, нові призначення, нові люди, нові бачення. Давайте побачимо. Ну, тепер ми побачимо, вибачте за тавтологію, що з цього вийде. Це все. А Резніков був більш ефективним? Ну, тобто його стратегія подобалась, і я знову повертаюся до того матеріалу, так, начебто депутати висловлювалися про роботу Резнікова, що він був десь більш різкий у своїй риториці, про те, що мінські угоди варто якось переглядати і так далі, що не подобалось мешканцям окупованих територій або, ну, не сприяло так їхній готовності реінтеграції. Його стратегію, його дії на посаді міністра ви як оцінюєте? Чи варто її продовжувати? Дивіться, ми маємо позбутися ілюзії, що мешканці окупованих територій щось там вирішують. Вони є заручниками окупаційних військ, підкоряються призначеним з Москви окупаційним адміністраціям і знаходяться під постійним тиском кремлівської пропаганди. Тому очікувати, що якісь форми м'якого діалогу, чи умовлянь, чи поступок приведуть до бажаного результату, ну, було б просто, м'яко кажучи, наївно. Пан Резніков проводив досить послідовну, проте, як на мою думку, досить виважену політику діалогу, в тому числі в рамках контактної групи і на посаді міністра. І я не готовий, звичайно, зараз порівнювати його з пані Верещук, оскільки вона себе на цьому, на цій ділянці ніяк не проявила. Пройде час, і тоді ми зможемо порівняти, хто був на цій посаді більш ефективним. Про реінтеграцію, коли я запитую вас про те, як люди ставляться до цього, як це впливає на наша риторика, впливає на мешканців окупованих територій, я кажу не про те, що зараз завдяки їхньому бажанню повернутися відбудеться деокупація, але головне, щоб коли деокупація, наприклад, воєнними методами вона відбудеться, щоб ці люди не чинили опір реінтеграції також вже в повністю так у склад України, як, ну, як політичної, так як держави. Відповідно, ну, ви пам'ятаєте, коли починалася взагалі війна під цією пропагандою, під дією пропаганди, люди зустрічали українські танки як ворожі, стояли там на в'їздах до своїх місць. От, щоб цього не було, коли ми дійдемо до деокупації, нам треба готувати це вже зараз, і яким чином треба це готувати? Це комплексна робота, яка в тому числі, в яку залучені спеціальні структури, наприклад, в Збройних силах України, в силах спеціальних операцій, є інформаційно-психологічні центри, які забезпечують інформаційну діяльність військ
тобто діють в інтересах міста. Якщо необхідно, до прикладу, десь пройти колоні, і є ймовірність, що місцеве населення може цьому перешкоджати, то відповідні підготовлені фахівці проводять психологічну акцію, щоб убезпечити подібні дії. Це щодо того, щоб забезпечити діяльність наших військ на звільнених територіях чи при звільненні окупованих територій. Але про глобально про повернення жителів, наших співгромадян в наше ментальне інформаційне поле ми зможемо говорити тільки після того, як вирвемо їх з вакууму, цієї бульки кремлівської пропаганди, в якій вони знаходяться. Потужність медіатиску, який здійснює Кремль на жителів окупованих територій, в рази перевищує ті потужності, які зараз здатна Україна, просто технічно, тому що ми пробитися на цю територію можемо з великими труднощами, в той час як росіяни, повністю контролюючи будь-які ЗМІ, громадські організації, там режим в рази жорсткіше, ніж в самій Росії. Тобто, зрозумійте, там немає навіть ілюзії якоїсь вільної преси чи якоїсь альтернативної думки. Це суцільна диктатура окупаційних адміністрацій. І розраховувати, що в таких умовах, знову ж таки, ми можемо до когось там ефективно достукуватися, на даному етапі було б наївно. Головний наш інструмент – це життя на звільнених територіях України. І щоб люди, які живуть на окупованих, коли вони приїжджають у вільну Україну за пенсією чи за продуктами, спілкуючись зі своїми родичами чи друзями, що живуть у вільній Україні, от там змінювали драматично свою думку просто на рівні свого особистих матеріальних потреб, а не якихось високих політичних матерій. Почули. Спасибі вам, пане Юрію, що долучились до нашого етеру. Юрій Кочевенко, директор Міжнародного центру протидії російській пропаганді, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали те, що відтерміновують прийняття закону про перехідний період на Донбасі. Ну, але, власне, поки що цей процес не той, який терміновий. Тому будемо стежити далі за розвитком цих подій.